Слава нації, шановне панство, ви часом мене запитуєте, коли заходжу чи в крамниці, чи їду в маршрутках, як тривають мої судові процеси. Тому даруйте, заакцентую на тій своїй особистій проблемі, яка насправді не є особистою, а є свідченням того, на якій стадії перебуває наша судова гілка влади, бо це може стосуватися абсолютно кожного з вас. Отже, мої судові процеси про моє політично-замовне звільнення у Львівській політехніці перебувають на стадії апеляції. І ось в руках я тримаю документ, а саме ухвалу про відкриття апеляційного провадження. 11 березня 2024 року Львівський апеляційний суд у складі колегії суддів судової палати з розгляду цивільних справ, пані Копняк, суддя, доповідач, Бойко і Ніткевич, вирішуючи питання відкриття апеляційного провадження за апеляційною скаргою від Фаріон Ірини на рішення Галицького районного суду міста Львова від 7 лютого 2024 року в справі за моїм позовом до Національного університету Львівська політехніка про визнання незаконним і скасування наказу про звільнення, поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за весь період перебування у вимушеному прогулі, встановив. Вибачте, що я так довго це читаю, але таке формулювання документу – це офіційно діловий стиль, або як колись це гарно називалося, стиль справочинства. То що встановлено? Встановлено, що 5 березня 2024 року я подала безпосередньо до Львівського апеляційного суду апеляційну скаргу на рішення Галицького районного суду міста Львова від 7 лютого 2024 року і зареєстровано це в суді апеляційної інстанції 5 березня 2024 року. Моя скарга базується на абсолютно необґрунтованій моїй вимозі поновлення на роботу через незаконне звільнення. Ви можете подивитися це наше окреме відео. Ви зараз побачите його нижче, поклик на нього, бо рішення суду першої інстанції не має під собою жодного юридичного обґрунтування. Це політична епіграма чи політичний публіцистичний твір, виконаний на замовлення, щоб усунути Ірину Фаріон від її щільного спілкування із молодими людьми. Але я знайду спосіб це робити навіть і без львівської політехніки, що я вже найактивніше демонструю кожного тижня, перебуваючи щонайменше в трьох різних містах України. Тому не вдасться жодною мірою зреалізувати цю мету, яку ставила перед собою влада. Отже, що зазначено у цій ухвалі? В ухвалі зазначено, що апеляційна скарга подана з додержанням вимог ЦПК України щодо форми та змісту апеляційної скарги, порядку та строку її подання. Я звільнена від сплати судового збору за подання апеляційної скарги за рішенням Галицького районного суду від 7 лютого 2024 року на підставі пункту першої частини статті 5 Закону України про судовий збір. Далі, підстав для повернення апеляційної скарги та відмови у відкритті провадження не встановлено. Тобто провадження відкрите. Ухвалено відкрити апеляційне провадження у справі за моєю скаргою на рішення Галицького районного суду від 7 лютого 2024 року. Ухвала передбачає негайно витребувати із Галицького суду міста Львова матеріали моєї цивільної справи з врахуванням вимог розділу 13 перехідні положення ЦПК України. Я сподіваюся, що апеляційний суд дуже уважно вивчить цю витребувану справу і ухвалить належне рішення. А ми з вами за тим будемо дуже уважно стежити, а я у цьому буду брати якнайактивнішу участь. Отже, дуже дякую вам всім за підтримку. Вперто робімо свою справу. Часом не завдяки, а всупереч. Слава нації, смерть ворогам, обов'язково переможемо.